Продавчиня Галина оформлює свій будиночок із великодніми смаколиками. Сьогодні вона представляє одну із компаній, яка займається кондитерськими виробами. Жінка каже, до великоднього ярмарку готувалися ретельно. Сувенірні прянички, квіточка, зайчик. Такий ще дуже цікавий на пасхальний свято виготовили новинка в нас. Баранчик, пряничок, зайчик такий у нас ще є. Ціни доступні. Поруч із будиночком солодощами ядка із виробами до великодніх свят. Продукція тут зроблена майстринями Хмельницького. Представниця майстерні Оксана розповідає, великодню продукцію виготовляють щороку. В цей раз ми представляємо і яєчка ручної роботи, і кроліки, і зайчики, і курочки, півники. Дуже багато у нас заготовок для тих, хто хоче виробляти щось власними руками. Це все робиться руками, дівчатка роблять. От, все дуже індивідуально, роботи такі авторські у нас, дуже серйозні. Окрім будиночків із виробами ручної роботи, на великодньому ярмарку представлені фудкорти та фотозони. Начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька каже, з 15 квітня тут відбуватимуться ще й майстер-класи. Щодня будуть великий перелік майстер-класів. От з понеділка ми починаємо. Це і стародавня техніка писанкарства. Всі, хто ще не навчився до сьогодні, приходьте, вчіться, потім вдома це все втілюйте. Крім того, будуть і ляльки-мотанки виготовлення, і якийсь день у нас передбачено і ковальське. Вальське мистецтво буде. Ще у нас от на найближчому тижні дуже цікавий майстер-клас передбачений з розпису «Екоторп». Це для дорослих, до речі. За словами Руслани Сідлецької, цього року великодній ярмарок охоронятиме поліція. Триватиме ж ярмарок до 12 травня. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.